И всем привет, вы на канале Санчик. И сегодня я вам расскажу про музыку без авторских прав. И перше я вам кажу, музыка будет ссылка в описании. Короче, приступим. Ставьте лайк, подписывайтесь на канал, мои каналы. И вы меня таки спитаетесь, а на что музыка? А что такие авторские права? А музыка, я вам скажу, музыка вам допоможе в развитии канала. Вы ставите на фон, так як в мене, ви чуєте, певно, що там музика. Ставите на фон музику цю, і вона грає, і підписчики будуть, так як, або нові люди, так як оцінювати, будуть, якщо їм подобається, вони будуть ставити лайк. Так що треба ще плюс інтро, так як зробити. Ну, інтро це не таке важливе. А от шапку треба зробити, аватарку для себе офігенно. І вас підуть просмотри. І більшу часть з рекомендацій йдуть з поїзка. Так що, не робіть, старайтеся, йдіть до своєї мечти. І авторські права, що це таке? Типу ви не можете використовувати, та як я читав по ютубу, по правилам ютубу, ви не маєте права використовувати та як музику чужу. Ну, типу я зараз вам приклад наведу. Оця музика, її виставили в общий доступ. Цією музикою можна користуватися, можете викладувати кудись її, перезалівати. А от другу музику, наприклад, візьмемо Ігора Кріда. Він не включив, типу не дозволив робити так як. Ну, типу, по правилам ютуба. Він, короче, ну ви поняли, він не дозволяє так як використовувати свою музику в фоні. І, а ютуб і другі люди дозволяють це використовувати. Так що, може, ви поняли. Вибачте, я трошки захворів, так що зараз я буду вам показувати, як цю музику можна скачати. Але перше, ставте лайк, підписуйтесь на канал, я дуже буду вам вдячний. Ви самі ліпші, хочу вам подякувати, що 70 підписчиків, пацани, я вам дякую. Дуже вам дякую. Давайте наб'ємо, попробуємо 100 підписчиків набирати до кінця цього місяця. Пацани, я знаю, ви можете. Давайте, лайк, підписка і погнали. Давайте я заходжу в Яндекс. І так, пацани, я перейшов в Яндекс. І перше, так як по моїй силці переходити в на Ютубі. Під цьому відео переходити по силці. А я перейду по силці, які я скопірував. Заходимо. Во, багато музики, пацани. Можете його завантажити всю. От його знизу. Завантажити все. Можете завантажити все, а можна поодільно. Бо, наприклад, беремо цю пісню. І нажимаємо на три точки зверху, в правому углі. Нажимаємо сюди. Нажимаємо і завантажити нажимаємо, пацани. І все, музика вас буде качатися. І так з любою хочете. А можете зразу все і пак скачати. І музика всі скачає. Ну все, пацани, дякую за просмотр. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Я буду вам дуже вдячний, якщо наб'єте 100 підписчиків. Ви самі ліпші. Всім пока.